Сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці» дивіться. Майже всі подробиці про найбільшого собаку серед різноманітності маленьких порід. Чому змінюється мода на собак? Та декілька слів про найкультовішого та найбільш заслуженого кіноактора серед котів. Ці собаки – справжні аристократи собачого світу. Їх предки проживали в будинках китайської знаті. Та і в Європі ця порода завоювала прихильність монархів та світських пані. Такий спосіб життя не міг не відбутися на цієї породі. Отже, мова сьогодні піде про мопса. Цей декоративний собака створений для любові та розчулення. Позбавлені агресії, добрі та грайливі, мопси завжди створюють в кожній сім'ї особливу атмосферу, не залишаючи байдужим навіть людину далеко від собаківництва. З початку своєї появи мопс був вірним супутником представників світової знаті, завжди сповнений почуття власної гідності і упевненості. Такі джентльменські якості зазвичай мають англійські породи. Проте батьківщиною мопсів є не Англія, а Китай. З давніх давен піднебесні таких собак забирали до себе представники вищої знаті для того, щоб вони їх розважали та бавили. Мопси древнього Китаю виглядали трохи по-іншому. Сьогоднішнім зовнішнім виглядом ця порода повинна бути вдячною англійцям, які в 1882 році заснували британський клуб мопсів. Сьогодні мопси продовжують свою давню діяльність. Ось тільки замість китайської знаті вони веселять своїх безпосередніх господарів. Проте роблять це як виховані весельчаки, бо у їхніх генах закладена поведінка джентльмена. Мопс – це собака-компаньон. Це домашній любимец, домашній питомець. Це собака, яка не нуждається в якійсь там особливій дресировці. Это собака с нулевой агрессией. Сам внешний вид мопса. Вот эта кругленькая мордочка, как у ребеночка. Вот эти морщиночки, вот эти черные круглые глаза, такие вот несчастные и несчастные. У сім'ї мопс не часто сприймається як просто собака. Ці чотирилапі, наділені почуттям власної гідності, не люблять насильство над собою та накази. Вони свавільні. Завдяки оригінальному характеру, відкритості і добродушності, собака цієї породи стає повноцінним членом сім'ї, з думкою якого повинні рахуватися. Собачка не годиться на роль сторожа, але готова попередити голосом про несподіваного гостя. Це дуже добра, ласкава і ніжна тварина. Вона чудово підійде як для досвідчених власників собак, так і для новачків цієї справи. Мопси – гарні вихованці, у них доброзичлива натура і спокійний темперамент. А ще ця порода відрізняється кмітливістю і неабияким розумом. Вони легко піддаються дресируванню. Труднощів із навчанням собак немає. Якщо не брати до уваги той факт, що на обдумування, оцінку і критичні роздуми щодо господарського побажання минає деякий час. Скільки конкретно його знадобиться, мопс вирішить самостійно. Побачивши цього собаку, можна припустити, що він досить таки незграбний, але видимість хибна. Це рухливий і енергійний пес, який розділяє увесь клопіт господаря, полюбляє постійно знаходитися поруч. Знаючи собі ціну, мопс не задовольниться роллю молодшенького в сім'ї. Проте слово господаря для пса – закон. Спокійне проведення часу у колі родини надзвичайно цінне для цієї породи. Собака немножко лінівая. Немножко ленивая. Она подойдет больше маленьким детям. Вот она хорошо, ну, детки там хорошо. Пенсионерам. Люди, которые, ну, для ленивых людей. Собака для ленивых людей. Которые не хотят там, допустим, бегать там хорошие эти самые на расстояние, выгуливать, там спортом заниматься. Просто хотят где-то спокойно погулять по парку, полежать на диванчике. С удовольствием мопс. Мопсы обожают диваны, валяться на диванах, вот, мягко посапывая. А ще мопс по праву вважається собакою, утримання якого впливає на пониження рівня стресу і зниження ризику серцевих захворювань. Спробуйте доглядати за мопсом, гуляти, годувати, грати, розмовляти, м'яти, гладити. Описані дії стануть чудовою терапією для важкого робочого дня. Чи є мопс ідеальною собачкою? Звісно, ні. Як і в інших породах, у нього є свої мінуси.
Моп собака очень проблемная в плане, как если они рожают, эти суки сами, в принципе, ну, здесь надо помогать, может быть, даже кесарево. Вот, мопсы плохие мамы, они, ну, это ложится, забота ложится на заводчика. Нужно подкладывать 1.5-2 часа, пока детки сами не откроют глазки, пока не начнут кушать, и то это надо все возюкаться с ними. Попри те, що це гладкошерсті собака, мопс потребує постійного ретельного піклування. Мопс линяет. Линяет сильно. А мопса надо вычесывать, ну, где-то каждую неделю надо вычесывать, там, протирать, это самое, протирать носогубную складочку, там, после еды скапливается грязька, надо протирать, за ушками надо следить, коготочки надо состригать вовремя, вот, за глазками следить, потому что глазки у мопсика выпуклые, вот, он может повредить за что-то, ну, как бы, допустим, вот у нас рос куст роз, а вот, было такое, что, ну, сейчас все розы убрали, потому что мопсы. А вот, немножко повредил, поцарапал глазик. Ну, слава богу, все нормально, капали, залечили. А вот, все хорошо. Поэтому в уходе порода такая требует, конечно. Ну, в принципе, это не столько сложный уход. Ну, это, если совсем без ухода, так это лучшую игрушку в магазине купить. Мопсу необхідно регулярно протирати шкірні складки на морді. Бо якщо цього не робити, там почнуть активно скопичуватися бруд, волога та бактерії. На поверхні шкіри з'являться сліди подразнення. А ще мопси не витримують ці великі температурні перепади. Не варто виводити їх на вулицю, коли там дуже спекотно або дуже холодно. Їх організм не витримає таких тортур. Ідеальним моментом для прогулянки може бути тепла і м'яка погода. Ни в коем случае нельзя оставлять собак в машине, любых. Ни в коем случае. 15 минут и все, собаки нет. Это страшно. Цю породу собак супроводжують безліч міфів про те, що спадкові захворювання, передані нащадкам від предків, неможливо усунути. Це велика помилка. Труднощі зі здоров'ям виникають у мопсів лише внаслідок неправильного харчування, розведення та догляду. У мопсов есть проблемы, это надо отслеживать генетически, опять, да, генетику смотреть. А больных собак, сердечников, с эпилепсией, там, другие там, опорно-двигательные системы, болезни. Этих производителей надо исключать из разведения, потому что эти накапливаются, и тогда получается, если больные собаки, тогда уже к породе предъявляют претензии. Здоровый мопс, как бы, ну, будем так, лишен этих проблем. Но опять-таки, за здоровьем мопса надо следить, правильно кормить. Мопс не должен быть жирным, его перекармливать ни в коем случае нельзя. Мопс – это крепкая, мускулистая собака, вот, мясоед. Вот. Мопсам нельзя давать мучное, потому что они сразу набирают вес. А набирают вес – это нагрузка на сердце, на суставы, вот, одышка, а в жаркое время – это вообще все. Шерсть у мопса густа, гладка, м'яка на дотик і коротка. Забарвлення різноманітне. Мопси бувають 4 окрасів: бежевий, чорний, серебристий, абрикосовий. Ну, у світлих мопсів масочка така, чорні ушки, мордочка чорненька, у них такий вот. Ну, а чорний мопс, він чорний мопс. Не допускається там великі білі пятна, це вважається браковка. Вот, тоже густая волнистая шерсть, тоже считается неправильная у мопса. Мопсы належать до собак довгожителів. Живут тоже 12, 14, 15 лет. Ну, это если мопс здоровый, с хорошей генетикой, правильно выращен, содержится, ну, хороший мацион у него. Незважаючи на моду, що постійно змінюється, мопс як найбільший собака серед маленьких порід і сьогодні стабільно входить до десятки найпопулярніших собак у світі. Він став головним героєм декількох художніх фільмів. Серед прихильників цієї породи були такі люди, як філософ Уільям Хогарт, королева Вікторія, Наполеон, Людовик XIV, герцог і герцогиня Вінздори, Жозефіна,
І в наш час багато зірок є власниками мопсів. Це і Джесіка Альба, Джерард Батлер, Кіт Рок, Брік Сміт, Дейв Ремсі, Хью Лорі. Існує ще велика кількість прикладів, але їх настільки багато, що і не перерахувати. І цьому є логічне пояснення. Мопс не вимагає особливого піклування, а потреби його мінімальні. Де б він не знаходився, його зморшкувате обличчя і весела натура цілковито зачаровують людей, даруючи їм море позитивних емоцій і вражень. А ще мопс прекрасно впишеться у вашу сім'ю і за короткий проміжуток часу стане невід'ємною її частиною. Отже, ми розповіли про одну з найпопулярніших порід собак на сьогодні – про мопсів. Але так було не завжди. Будучи дуже затребуваним всередині другого тисячоліття, наприкінці 19 століття мода на цих собак почала трохи згасати. Але в 20 столітті вона до них знову повернулася. Чому мода на собак змінюється так само, як і на одяг? Дивіться далі у нашій програмі. Собача мода розвивається практично за тими ж законами, що і вся інша мода в світі. Як зазначають фахівці, до нас ці віяння приходять із заходу, причому з великим запізненням. Зазвичай, щоб бути в тренді, за кордоном купується нова порода собак, якою починають цікавитися інші собаківники. А далі відбувається різкий сплеск популярності серед звичайних людей. І кількість собак починає невпинно рости. Заводчики нещадно експлуатують собак-виробників, при цьому забуваючи про якість. Це свого часу пережили і ротвейлери, і йоркширські тер'єри. А сьогодні ми це спостерігаємо із тойтер'єрами та хаскі. Сьогодні в Америці на пік популярності виходять змішані або, як їх ще називають, дизайнерські породи собак. Наприклад, пугал, суміш пуделя та бігля, чи мальтипу – результат схрещування мальтійської балонки та карликового пуделя. Але до нас ця мода поки ще не дійшла. Але в мене вже 6 років, як живе шипудель. Суміш шицу та пуделя. Як з'ясувалося, дуже популярний собака серед дідлахів, дідусів та бабусь нашого двору. Але сьогодні не про це. І зараз не про це. Давайте розглянемо, які ж породи собак були популярні в далекі 70-ті роки. Час урбанізації і тотального переселення в міста. Суспільство змінюється. Виросло покоління, яке не знало голоду та тягот війни. З'явилася сита верства населення, яка могла дозволити собі деяку розкіш, у тому числі і великих собак. У моді службові породи – кавказька і середньоазіатська вівчарки, доги, добермани. Але найпопулярнішими в ті роки були східноєвропейські вівчарки. Цю породу вивели в СРСР із німецьких вівчарок всередині 20-х років. Розводили східноєвропейців в основному в розплідниках радянської армії, МВС, клубах службового собаківництва, добровільного товариства сприяння армії, авіації та флоту. Східноєвропейська лінія відрізнялася великим зростом і гарним фізичним розвитком. Попри це, наприкінці 70-х східноєвропейських вівчарок витіснили німці, яких вивели в Німеччині в другій половині 19 століття. Завдяки своїм унікальним службовим якостям німецькі вівчарки, так би мовити, вибороли пальму першості серед радянських громадян і утримували її аж до початку 90-х. У 80-х була навіть черга на придбання німецької вівчарки. Майбутні господарі ретельно вибиралися. У клубах службового собаківництва перевіряли їхню репутацію, дивилися, як буде людина стежити за собакою. 80-ті роки – період глобальної перебудови. На зміну часу застою прийшов час тотального дефіциту. У моді функціональні та мисливські породи собак, такі як московська сторожева, ньюфаундленд, сеттер, гончаки, цвершнауцер, мітельшнауцер, різеншнауцер, фокстер'єр та інші. У зеніті слави – ердельтер'єри. Прекрасні природні дані цієї породи дозволили ерделям освоїти відразу кілька військових професій – санітара, зв'язківця, розшукового собаки, міношукача. У мирний час собаки успішно демонструють свої здібності на митниці.
Образ безстрашного пса активно використовують кінематографісти. Ердельтер'єри засвітилися відразу в декількох радянських картинах, одна з яких – «Пригоди електроніка». А ось екранний образ відданої Лесі із одноіменного американського серіалу приніс гучну славу шотландським вівчаркам Колі. Саме 80-ті стали золотим часом для цієї породи. Такою ж безмежною любов'ю радянські громадяни прийнялися і до пуделя – циркового собаки, дуже доброзичливого і беззлобного. Що стосується собачої відданості і доброти, то по цій частині з пуделями могли конкурувати тільки американські кокер-спанієлі. Добродушний характер, маленький зріст і красива шовковиста шерсть американських кокер-спанієлів полонила не одне радянське серце. Завдяки цим якостям кокерів мисливців по крові у 80-х перестали використовувати за прямим призначенням, навісивши на них ярлик декоративного собаки. На гребні хвилі у 80-х опинилися і німецькі доги – елегантні собаки-сторожі, вірні супутники зі спокійним характером, які були особливо віддані дітям. Але вже на початку 90-х з розпадом СРСР доги втрачають популярність, тому що утримувати такого собаку стає не по кишені. Поступово функціональні породи виходять на другий план, бо вони стають дуже дорогими в догляді. Тому на світ з'являються собаки нового часу. Перші представники, які з'явилися вже у кінці десятиліття – це боксери. Прив'язані до своїх хазяїв, пси були недовірливими до сторонніх і проявляли задиристий норов. У наступні 10 років саме ці якості будуть затребувані, як ніколи. 90-ті – час загальної бідності, жорстокого розподілу власності, агресії та розголу злочинності. На світ з'являється новий тип людей. Круті хлопці оточують себе не тільки м'язистими охоронцями, але й бійцівськими собаками, які виглядають не менш загрозливо, ніж їх хазяї. У моді бійцівські породи собак – бультер'єр, ротвейлер, підбультер'єр, бордоський дог, бульмастиф, американський бультог та форширський тер'єр – філа бразилейро, мастіно, неаполітано. Особливим шиком 90-ті вважалися бультер'єри і американські підбультер'єри. Ці безстрашні бійцівські пси, завезені із Британії та Америки, відрізнялися силою та крутим норовом і точно вписувалися в епоху, наводячи жах на оточення своїм страхітливим виглядом. У багатьох країнах підбулі поза законом. Ця порода заборонена в Швеції і деяких штатах Америки. У Великобританії собак стерилізують і виводити на вулицю дозволяють тільки в намордниках. 2000-й – час інформаційних технологій, відкритих меж, глобалізації та катастрофічного дефіциту часу. Життя змінюється дуже швидко. І разом з ним – мода на собак. Великі породи зустрічаються все рідше. У фаворитах декоративні, або, як їх іронічно називають, пахвові собачки. Пекінес, французький бульдог, мопс, йоркширський тер'єр, той тер'єр, китайська чобата, чихуахуа, цверхпінчер, бігль, а також великі, але симпатичні шарпеї та ретривери. Нове віяння пов'язане не лише із прагненням власників чотирилапих до комфорту. Утримувати великих собак стало економічно невигідно. Великі породи важко пов'язати. Послід з 8-10 цуценят потрібно ще виростити, прогодувати та реалізувати. Це пов'язане із певними труднощами. Одним словом, великий головний біль. А маленький собака вимагає значно меншого клопоту. Той тер'єр або чихуахуа займають мало місця. Великого догляду не вимагають. Можна навіть не виводити на вулицю, організувати туалет вдома. Проте кінологи впевнені, що мода на великих собак ще повернеться. Приміром, сьогодні особливою любов'ю користуються лабрадори і бульмастифи. Серед собак-охоронців зростає популярність середньоазіатських вівчарок. З кожним днем збільшується попит на північні породи собак – хаскі, аляскінських маламутів та лайок. Сьогодні на виставках ми зустрічаємо собак, яких раніше можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Це і кавалер Кінг Чарльз Спанієль, і Акіта Іну, і Папільйон, і Бігель, і австралійська вівчарка, і Вельш Коргі Пемброк, і тібетський мастиф. У нас вже з'явилися шиперки і шиба-іну. Усі породи відрізняються одна від одної характером, звичками, зовнішніми даними і розмірами. Фахівці ж припускають, що третє десятиліття – це будуть роки суцільних сюрпризів
в кінології. Ваш вихованець захворів? Зверніться до професіоналів. Наш телефон 707-5000. Цілодобова і без вихідних. Ветеринарна клініка «Друг». З любов'ю до тварин. Сьогодні у рубриці «Тварини кінозірки» ми розповімо про дуже цікавого кота, який мав два ім'я. Цього кота знає не одне покоління людства. Чим же він заслужив таку увагу? Ось вже 55 років поспіль сніданок у Тіфані є однією із наймодніших страв американського кінематографу. Сценарій Акселя Рода, режисура Едвардса, гра Хепберн, музика Манчині і безіменний кіт. Куди ж без домашнього улюбленця? Кіт, про якого сьогодні піде мова, є найкультовішим та найбільш заслуженим кіноактором. Знімався він в так званий «золотий час» американського кінематографу – 1950-60 роки. Проте до того, як стати кінозіркою, йому довелося взнати, по чому фунт лиха. Брудного, голодного і обідраного його знайшла в своєму саду місіс Агнес Мюррей. Було це наприкінці 40-х років минулого століття. Американка назвала його «Оранж», оскільки котик був рудим. А вже в 1951-му кінокомпанія «Парамаунт» оголосила про підбір на роль у фільмі «Руберб». Кота з мерзенною вдачею і шрамами на морді. І місіс Мюррей відіслала на студію фото свого улюбленця. Кіношники переглянули майже 4 тисячі котів зі всієї Америки. Але головна роль дісталась вихованцю сердобольної місіс Мюррей. На знімальному майданчику кота перейменували на Рубарба за назвою кінострічки. Зніматися Оранж Руберб не любив. Він дрався, дряпався, кричав як різаний і постійно норовив втекти зі зйомок. Але народна любов справа така. Після виходу фільму рудий бешкетник отримав свій перший Петсі – аналог Оскара для тварин. Доля була доброю до нової кінозірки. Цьому рудому щасливчику довелося здійснити мрію тисяч чоловіків-акторів – зіграти з Одрі Хепберн. Оранж знявся у культовому сніданку у Тіфані, виконавши роль безіменного кота головної героїні картини. На роль було майже 500 претендентів, до кастингу дійшли 25 котів. Та переміг Оранж. Продюсерів картини він підкупив тією самою бандитською мордою, яку оспівував Капоте, автор сценарію. А своє рішення дресирувальник Френк Ін іменував наступним чином. Справжнє нью-йоркське котище. Те, що треба. Насправді ж у фільмі знімався не тільки один кіт, а 9 різних кішок, кожна з яких виконувала свій трюк. Але крупні плани належали незмінно Оранжу. Після виходу картини на екрани Оранж Руберб проснувся знаменитим на весь світ і отримав свій другий Петсі. Кіт став зіркою кіно і телебачення, і хоча офіційно його господаркою залишалася місіс Мюррей, працював він на Френка Інна. За своє життя Оранж Руберб знявся у 500 фільмах і передачах, заробивши при цьому 250 тисяч доларів. Він і досі залишається одним єдиним у світі котом, який має дві нагороди Петсі. Однак і своїм сучасникам, і людям, котрі далекі від Голлівуду 50-х, він запам'ятався як Руберб зі сніданку у Тіфані. Ролью, яка принесла йому світову славу і відкрила двері у безсмертя.